слухайте усі, на розвагу, до ялинки, поспішайте, всі-всі-всі. І ви, друзі, не боріться, біля сцени зупиніться, дійство розпочинається. Увага всім, і дорослим, і малим. Диму, диму давайте, де дим? Дим, де? Новорічний засипав білий сніг, я йду до тебе по вулицях дзвінки. Сьогодні разовий, а з нами свято снів, свято зими. Найпішнішу в світі краю. А я зайчиком якого сам вже вибери якого. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку. Ще б хотіла черевички, гарну блузу, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку. Любий отче Миколаю, ми звичайно добре знаємо, що ти спиш, а за то. Але ж ти незмірно добре. Не стояти проти кінчити, кінчити таком. Ми чекаємо на тебе. Право слово поставити в одному руку. Там по монітору, чи ти на увазі. Це барабани стоять, отут. Дякую.
дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Дзинь-дзилинь, дзинь-дзилинь, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Я люблю вас, не пора. Цицилин, цицилин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Цицилин, цицилин, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Цицилин, цицилин, дзвоники дзвенять, оленята на санчатах Миколая мчать. Цицилин, цицилин, вже близенько він, щастя, радість нам дарує новорічний дзвін. Надсилаю вінничанам найщиріші свої вітання. Всім бажаю щастя, долі, успіхів в роботі, в школі, щоб усі були красиві і здорові, і щасливі. Скоро Новий рік і Різдво Христове! А ви зустрічати святанці готові? Увага, увага! До нас їдуть гості з півночі! Yeah.
Новорічні свята і запалити цю чудову красуню ялинку, я хочу запросити на сцену для вітального слова голову нашого міста Володимира Борисовича Гройсмана, заступника голови обласної державної адміністрації Любов Михайлівну Спирідонову і голову обласної ради Сергія Пилиповича Татищака. Зустрічайте їх, друзі! Давай. Добрий вечір, шановні дорогі відничани. Новий рік по розкладу? Нічого не відміняється? Давай. Слава Богу. Мені тут мої колеги доручили сказати наше спільне слово, щоб не перевтомлювати вас. Повірили, салют. Я хочу сьогодні від імені губернатора, від імені Сергія Пилиповича, від імені моїх колег-депутатів, моїх колег, з якими ми спільно працюємо, привітати всіх вас з Новим роком. Наступаючим Новим роком. Я, знаєте, думаю, що кожного з нас з вами різні думки про той рік, який минає. Він, напевно, був складним. Він ще не завершився, ми тільки розпочинаємо святкування Нового року. Але, знаєте, я по життю є оптимістом. І я вважаю, що 2014 рік буде краще, ніж 2013. Я переконаний у тому, що кожному з нас він принесе успіх. Все, хлопці, ставлять. У нас є бачення, як ми маємо жити. У нас є бажання працювати заради нашого міста. Я дуже хотів би, щоб з кожним роком, в тому числі в 2014 році, це ми самі вже привезли. Вінниця була містом привітних і усміхнених людей. Ви мене підтримуєте у цьому? Шановні друзі, щиро вас вітаю, бажаю вам успіхів. Я хочу, щоб для кожного рік був успішним, теплим, добрим, світлим. Так хочеться, щоб все в нашому житті складалося якомога краще. Я вірю в те, що це відбудеться. З Новим роком, наступаючим Різдвом Христовим, хочу привітати вас з Днем Святого Миколая і побажати всім, щоб кожна ваша мрія, сама заповітна, збулась у 2014 році. Те, що буде відбуватися на цій сцені, це ялинка. Все, що вас оточує, створено з любов'ю і для вас. З наступаючим Новим роком! Наступаючим Різдвом Христовим! Святом! Дякую, дорогі друзі, нашим господарям! Ну що ж, на ялинці ліхтарі Вінниця разом з нами запали! 3, 2, 1!